Отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся з матерями загиблих захисників. Подія відбулася у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Матері прибули зі всієї України. Блаженніший Святослав у День матері звернувся до жінок зі словами привітання та підтримки. Для тих жінок в цей День матері це справді таким є подарунком, тому що як можна потішити маму, дитини якої більше немає? Але можна бути разом, щоб цей біль пережити, пережити по-християнськи, щоб творити спільноту взаємної допомоги і підтримки. Це є ціль того душпастерства наших матерів, яке сьогодні здійснює наш департамент військового капеланства і наш фонд святого архістратига Михаїла. І я тому просив сьогодні, як вам так дуже вже буде нестерпно боляче, подивіться в очі Богородиці, тої мами, яка під Христом взяла на руки свого померлого на хресті сина. Бачимо, що та віра в Бога, вона надає сили всім, в тому числі і мені. При Патріаршому соборі жінки зустрічаються регулярно, а ось така подія на День матері для спільноти матерів загиблих військових відбувається вже четвертий рік поспіль. Цього року на зустріч прибули майже 40 жінок. Сьогодні день особливий, День матері, і саме Блаженніший знайшов ті слова підтримки, які мамам потрібні. Тому що сьогодні насправді нас мали вітати наші сини, я кажу тільки сини, тому що насправді от хто зібрався, це загинули тільки сини, а гинуть і дівчата, дочки. От тому ті слова, які нам сказані, вони вселяють надію. Є мама, в якої в березні місяці загинув син, але вона захотіла приїхати на цю зустріч, побачити з Блаженнішим, і він їй якраз декілька слів підтримки знайшов, сказав, і мені здається, це для неї дуже-дуже важливо. Після літургії панахиди та зустрічі з Блаженнішим Святославом матері загиблих героїв отримали пам'ятні подарунки та мали нагоду поспілкуватися і просто провести час разом.